Всім привіт! Коротко розкажу, як я формую свою пластову аптечку. Бокси, герметичні кульки або сумки – місце, де ми зберігаємо медикаменти. У мене є ось така сумка, де зберігаються медикаменти, практично всі інструменти. Наступний важливий крок – це складання списку, що нам потрібно, які медикаменти та інструменти. Перше – це дрібні порізи. Допомагають хлоргексидин, ватний диск косметичний, пластирі. Багато-багато пластирів. Використовую дуже рідко охолоджуючий спрей. Пацієнтам подобається і, в принципі, допомагає. Друге – це глибокі порізи. Ножниці для одягу, пінцет, тонкі, гострі косметичні ножниці, рукавиці. Необхідності в стерильних рукавицях немає. Спирт для обробки інструментів. Нашатир. Шовний матеріал з голкою, той, який не розсмоктується. Бинт, у мене американський. Шприци. Знеболюючий для місцевого застосування. Я позичаю в стоматологів, прекрасно знеболює, прекрасно застосовується. Джгут. Лента, антибіотик, термометр і ручка. Наступне. Алергія. Тут простіше, так як пацієнти, учасники знають, на що мають алергію. Кожного з них є індивідуальна аптечка. Але повинно бути в нас якісь антигістамінні для зняття перших легких проявів алергії. В мене це алерзин. Любий антигістамінний засіб допоможе. При складніших випадках, тобто набряк у квінки, антигістамінний супрастін і гормон дексаметазон. Болі в животах. Спазмалгон. Ножпа. Біле вугілля. Сорбенти. Спазмалгон. Мезим. Цього, в принципі, достатньо. Болі в голові. Головні болі. Ну, тут застосовуємо саме просте знеболення. Це таке, як намісил протизапальний, такий, як аспірин. Можна ібупром, ібупрофен. Болі в горлі. Інгаліпт. При опіках. Там пентанол саме простий спрей. Гарно наноситься і допомагає, в принципі. Заспокійливі, що дуже необхідно, так як скучають, сумують учасники за домом, і перед сном можна декілька крапель валокардіну або валідолу. Ситуація складна з переломами і з травмами суглобів. Еластичні бинти, малий, великий. Шини, пластичні і знеболюючі,
ін'єкційні знеболюючі, необхідно при переломах і також при глибоких порізах. От і все. Маленька аптечка для невеликого табору. Бажаю всім мати укомплектовану аптечку і ніколи її не використовувати.